Всім привіт з Києва, 13 квітня, субота, велика закупка в мене. А на ярмарці потратила 900 і в АТБ 1500 гривень. Далі буде ярмарка, вже вон замарінувала шашличок, потім все покажу. Так, зараз вам покажу, давайте вареники та водичку, зараз я поп'ю і рулет, і буду складати. Значить, що я купила? Вареники з картоплею та грибами були по знижці, ціни, там чек такий, він блеклий, буду називати по пам'яті, здається 46 гривень. Так, ось такий рулет курячий, всі його дуже хвалять, я якось брала, ну рішила собі напомнити, який він, 160 гривень. Так, і дуже захотіла пити, але вже біжала бігом додому. Ось такий чайок по акції 12 гривень. Манго-маракуя. Так, зараз це холодильник-морозильник. П'ю і знімаємо далі. Поїхали. Ріс ось такий, камалина. 40 чимось гривень. Преміум. Туалетний папір. Десь 12. Нарешті в нашому АТБ з'явились ці сирочки. Злагода від TikTok про нього піщит. Спробую по 23 гривні. Були з полуничкою та лімоном. Я взяла собі на тиждень до кавусі. До речі, улюблену кавусю купила по знижці 89 гривень. Серветки 12. Так, ну, горчиці не пам'ятаю, скільки набрала приправ, були по знижці. Здається, 12 чимось курячу взяла. А чесник. Перець і дві мелених паприки по 16 гривень. Копчені, сушені копчені. Так, по знижці був майонез Олком 18 гривень. Сметанка була по 24 гривні на знижці. Далі там побачите творог, я купила сир, буду робити запеканку. Це на запеканку та на вареники. По знижці це 16 гривень, ось такі диски, розумний вибір. По знижці 46 гривень, ось такий сир. Так, пиво по знижці 32 гривні ось таке. Ну це я в посилку буду класти. Ні, напевно, воно ж алкогольне не можна. Ну буду чекати. Так, далі ось такі булочки для бургера. Не пам'ятаю, скільки, недорого. По знижці були ось такі бубліки Бонні. Хлібушек прибалтійський дуже смачний, малятка, фарш був по 86 гривень, це на бургери, пепсі по 17, так, кетчуп 23, такий соус для бургера теж так. Так, скільки ж вони, по-моєму, по 24, ось такі паштети віденські, дуже смачненькі, хай буде. Так, дуже мені захотілося тунця, взяла теж по знижці, здається, 50 чимось гривень зараз він. Так, по 7 гривень ось такі антибактеріальні серветки. Так, на бургері ось такий сир 61 гривня. Так, далі цукерки. Дуже смачна в них. Своя лінія халва, шоколад, ну, глазурі. Так, зараз скажу, де чек. Давайте дивитися. Так, 24. Ось такі лімонні жако. На 25 і цукерки ромашка. Ось так. Так, пергамент щось недорогий. Так, молоко по знижці було 31 чимось. Так, губки ось такі по 18. Ось такий чайок був теж по знижці. Не пам'ятаю, не скажу, ну дуже смачненькі. Ось такі вафельки взяла перший раз, побачила політ харківський, вони, здається, десь по 12 гривень. Так, стільки много несла, а по факту нічого особого і нема. Ну ось така закупка. Далі ярмарка, так що не перебикайте. Так, рибка тилапія ще, вона по 200 гривень за кілограм. Дуже смачненька, і запікати, і варити, і смажити, обожнюю. Так, і ярмарка. Так, це водичка на 12 гривень. Так, олія 38, лопатка теляча Бонні
на 100 гривень по 150. Ось такий буду робити шашлик по-домашньому. Це вирізка по 190, ось це на 170 гривень. Так, творог по 150 на 150, кабачок по 90 на 30 гривень, морква 30, цибуля 30, сушка на 50 гривень на компотик, капуста на 50 гривень по 100 гривень, огірочки 130 гривень на 50 чимось гривень, зелена цибулька 20, петрушка 20. І яйця Ясен Світ, тут вища категорія, по 30 гривень. Ось такі покупки були на ярмарці. Всім дуже буду вдячна за лайк, за коментар, дуже за вами всіма скучили, як ви. Дуже буду чекати гостів в коментарях. Тримаємося, гарних вам покупок і бувайте!